Ранкові новини середи, 7 березня. Далі до вашої уваги. Вітаю. За півгодини у Зарічному районному суді міста Суми оголосять вирок екскруючому санацію Суми Хімпрому. Ігоря Лазаковича підозрюють у розкладанні 93 мільйонів гривень. За версією прокуратури, керуючий санацією підприємства купував товари за завищеними цінами та укладав угоди за кошт підприємства на непотрібні виробництво товари та послуги. На оголошення вироку будуть наші журналісти. Деталі у наступних випусках. У Сумах обговорювали стратегію розширення участі жінок у політиці у рамках проєкту «Побудова жіночого політичного лобі в Україні», який впроводжувався за підтримки Фонду демократії ООН протягом останніх 2 років. Відбуло засідання у Сумському конгрес-центрі. В ньому взяли участь жінки, які мають намір або вже беруть участь в політичному житті країни, а також громадсько-активні жінки, яких цікавлять проблеми гендерної рівності. Підготовлено нехай невеличку кількість, але тих жінок, які готові на найближчі вибори балотуватися. Ну і крім того, в певній мірі ми сподіваємося, що це сприяло ще і суспільній думці, яка буде сприятлива до збільшення кількості жінок у політиці, і в більшій мірі будуть голосувати за жінок кандидаток. На рівні області у нас підготовлено 12 жінок. Вони пройшли навчання, вони пройшли стажування на рівні рад різного рівня, в тому числі у Верховній Раді. Ми сподіваємося, що вони отримали необхідне натхнення, додаткову мотивацію, яка буде їх підтримувати в подальшому до участі у політиці. Розпочали сезон з медалями. Сумські панкратіасти позмагались у Білій церкві на чемпіонаті України з греблінгу та панкратіону. Цього разу боролися не дорослі спортсмени, а діти 13-12 років та юнаки 17-16. Усього команди області представили 56 спортсменів. У греблінгу сумчани вибороли 27 нагород. У розділі «Традішн» у свою скарбничку вони додали ще понад 15. Задоволений, але міг і краще виступити, отримати 3 золота. Ну, а так маємо, що маємо. А чому бронзу отримав замість золота? Сил не хватило. Не хватило вміння обороти суперника. Після цього чемпіонату я отримав дуже багато вражень, багато гарних. Перше впечатлення дуже хороше, тому що перша Україна, і дуже рад за те, що як виграв. Тренери мені підказували, мені допомагали і як підбадрювали мене во время схваток. А чому взагалі прийшов на панкратіон? Ну, я вообще сам по себе люблю бойові види искусств. Ну, і я перепробував багато видів, але найбільше мені подобається панкратіон. Хто став другим, хто першим, але відбір пройшов, тому вважаю, що планку, яку задають дорослі склади, ми тримаємося цієї планки. От, і в майбутньому маю надію, впевнений, що будуть у нас медалі і на міжнародній арені. Збірна Сумської області була представлена потужним складом юнаків і дівчат. І були представлені такі райони, як Лебединський, Путильський, Тростянецький район, Ахтирський, а також команда Сумського району і міста Суми. Міста Суми були представлені декількома клубами. Це «Спарта», Інститут фізичної культури, борцівський клуб «Дружба» і також команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Стартує 7-й етап Кубка світу з біатлону. З 8 по 11 березня його прийматиме фінський Кантіолахті. У складі української команди сумчанки Віта та Валя Самаренко, уродженці Сумщини Анастасія Моркушина, Артем Тищенко, Руслан Ткаленко та студентка СУМДУ Юлія Джима. На цьому поки все. Зустрінемось через півгодини. Вдалого вам початку дня.